З 21 жовтня в Україні набули чинності нові правила міжобласних перевезень. Тепер потрапити в автобус або поїзд, який доставить вас з однієї області в іншу, можливо, лише за наявності ковід-сертифіката або одного з двох тестів ПЛР чи антиген. У МОЗ зазначають, що нові правила вимушений захід, покликаний стримати поширення коронавірусної хвороби. Нові правила стосуються тільки автобусів і поїздів міжобласного сполучення. Вони не поширюються на міські та внутрішньообласні перевезення. І якщо раніше штраф могли стягти з перевізника, то нині водії лише мають інформувати пасажирів, а відповідальність у разі перевірки маршруту покладено на громадян. Штраф передбачений за порушення правил від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. Таким чином, у поїздах міжобласного сполучення. При посадці провідник перевірятиме, окрім паспорта та квитка, документ із того переліку, який зазначений в постанові Кабінету міністрів. Провідники перевірятимуть пасажирів на наявність сертифікатів про щеплення у паперовому чи електронному вигляді. Для жовтої зони достатньо, якщо є відмітка щодо отримання однієї дози. Якщо ж це червона зона, то потрібно мати повний курс вакцинації. Це може бути паперовий або цифровий ковід-сертифікат у додатку Дія. При цьому підходить міжнародний сертифікат про вакцинацію, внутрішній жовтий про отримання першої дози, або зелений ковід-сертифікат про отримання повного курсу вакцинації. Також пасажири зможуть скористатися паперовою довідкою форми 063 про отримання щеплення, яку видає лікар, або електронною довідкою про щеплення у мобільному додатку Медкарт. Окрім того, громадяни можуть показати ПЛР-тести або експрес-тести на ковід. Чинні вони 72 години від часу здавання матеріалу на аналіз. Оскільки Славутич, місто, яке адміністративно є Київською областю, а територіально знаходиться в Чернігівській, то фактично будь-який рух пасажирським транспортом, чи то автобус, чи то електричка, є міжобласним. У диспетчерській службі автовокзалу нам повідомили. Що при подорожі автобусом зі Славутича до Чернігова бажано мати при собі сертифікат. А якщо ви подорожуєте до Києва, сертифікат є обов'язковою вимогою. Те ж саме стосується подорожі електричкою. Отож, аби не зіпсувати своєї мандрівки та не затримувати рух пасажирського транспорту, подбайте заздалегідь про необхідні документи.